Єдина донька героя Сергія Багатька Соломія не стримує сліз, коли дивиться на портрет свого батька. Чоловік загинув, боронячи Україну 22 листопада 2022 року на Донецькому напрямку, виконуючи бойове завдання. Десятки рівнян зібралися на території 8-го ліцею, аби відкрити дошку пам'яті військовослужбовцю. Купа було гарних моментів. За все життя він жодного поганого слова, жодного разу не крикнув на мене. Тобто це унікальна ситуація, бо бувають різні ситуації в сім'ях. Ось, але він жодного разу поганого слова на мене не назвав, а тим паче на дитину, тому що це була татова принцеса, татова серденько. Сергій Багатько народився у Рівному, закінчив місцевий 8-й ліцей. Після випуску продовжив здобувати освіту в РДГУ. Чоловік не служив в армії та не мав військового досвіду, але коли розпочалося повномасштабне вторгнення, став на облік у військкоматі. Мобілізували захисника лише у вересні 22-го року. Військовослужбовець був гранатометником. Класна керівниця Сергія Світлана Мосійчук розповіла, яким їй запам'ятався чоловік у шкільні роки. Він завжди спокійний. Завжди з посмішкою. Це настільки був інтелігентний хлопець, доброзичливий, щедрий, вірний товариш для своїх однокласників, справжній друг. Після молитви та освячення меморіальної таблички люди поклали квіти до портрету героя, який віддав життя, обороняючи країну та рідних. Вічна і світла пам'ять захиснику. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.